Пожалуйста. Впечатление свое. Скажите. Во! Класс, Люк, добрый, заводит, молодцы. Спасибо большое. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama.
свои ставьте, пожалуйста. Ощущения ваши, впечатления. Враження. Багато позитиву. Хоч пару слів. Дякую, що нас веселили. Там ви хороші настрої. Скажіть Харі Крішна. Харі Крішна. Харі Бол. Удачі. Hey!
Krishna, Hare Hare, Hare Hare Rama. The real thing. So stand up and do what's right.